3 березня. Щорічно в Японії відзначається свято Хінамацурі, яке перекладається на інші мови як свято дівчат або свято ляльок, і походить від стародавнього придворного обряду відлякування злих духів навесні в час цвітіння персика. З 17 століття свято дівчат вважається загальнонародним, і хоча воно не має статусу національного, його святкують в усіх куточках країни. В цей день у оселях родин, які мають доньок, виставляють на спеціальній підставці з 3, 5 або 6 сходинок святкових ляльок. Вони не призначені для того, щоб з ними гратися. Повний набір складається з 15 ляльок. Найвищі сходинки займають японський імператор та імператриця в розкішному вбранні парчі, що сидять на лакових тронах. Упродовж 3 днів святкова поличка зберігається в кімнаті, а потім ляльки знімаються з поличок і запаковуються у папір. Такий набір ляльок вважається найкращим подарунком дівчинці. Іноді він передається з покоління в покоління.